продовжує виходити. Гранатомет! Другий батальйон. І правильно делаю! Так, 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 не глюч. Блін, та скільки ж вас тут є? Хто тут, блін? Де? Де РПГ? Де? Ах, вот, куди ви не сховався. Вихожу на позицію. Так, ще немного. Бачите всіх, кого видите. Зараз висаджу вас на крыше. Давай, давай, висаджуй нас на крыше, давай. Let's go, boys! Let's go, come on! Туда! Вперед! Браво 2, я обхожу, а то слишком уж внимание привлекаю. Удачи вам! Да, удача нам не помешает. Нам наверх, да? Пацаны, вы идете за мной, не? А, они идут, только они же очень помало идут. Думаю, это единственный путь к станции. Я тоже так думаю. Come on, boys, come on, let's go. А, вже там пацики сидять. Ух ти що! Ах, там пин. Та все, я йому дав хедшот машин. Тихо, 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 диви, диви, диви. Йоп, ти що ти так стріляєш жорстко? Давайте, мужики, помагайте. Помагайте, а то я сам не вилезу тут. Штурмуємо, блін. Штурмуємо. Ох ти що, диви, як залетіло йому. А то наші пацики, а то я... То я вже перестрашився. Так, мужики, давайте, я йду сюди. Є тут хтось? Ах ти падаль. Це що таке? Встановлюємо заряд. Свали! Є, хорош. А я не дострілю, так? А хер там. Та йди ти нафіг. А, це снайперка? То він з дробаша так по мені? Та ти скопитишся, ні? Що за падаль? Такс. Я би ще наверх туди збігав. Можна? Чи ні? Чи хер там? Напевно, що хер там. Ну, можна попробувати. Чого ти мене туди не пускаєш? Не пускає мене. Не пускає мене туди, ні.
Ух ты шо! Бам! Диви, диви! Бам! Ой-ой-ой-ой, оце треба за... ЛПГшник, тихо. Ти що там заряджаєш, дядя? Я пройшов снайпер-еліт, тихо. На тобі, блін. Давай-давай, перезаряджайся. На тобі. Jesus Christ. Ой-ой-ой, ну це було гарно. Це було мазафака гарно. Так, йдемо до пацанів. Мужики, чекайте мене, я з вами. Це що таке? Не треба мені зараз заряд, але добре, що взяв. Ми на місці. Стрелять только наверняка, иначе со спутником можно попрощаться. Не стрелять, как попало. Всем ясно. Ага. Вы, конечно, стреляете, блин, дуже, дуже классно. Штурмуем, мужики, блин. Где вражина, я не понял. Тут чи шо? А, нам сюда. Come on, boys, come on. Все. Дійшли. Готово. Увидим его в любую минуту. К счастью, эта дрянь не так наполовину сломана. Закончить дело пустяк. Да, у лягушатников всегда все через жопу. Так. Теперь нужно вытащить оттуда сервер с данными. Вытягивай сервер с данными, звитом. Че ты стоишь, очкарик? Так, спутник сошел с орбиты и летит на всех парах. Можем не успеть. Поднять флин. Призрак, это Редфорд. Спутник падает. Соберешь нас? Браво 2. Это призрак. Никак нет. Сильный ветер с гор. Не могу рисковать. Так что подхвачу вас как смогу, парни. Ну, это ясно. Нам все, как завжди, самим расхлебывать. Если бы конченого хиппи были яйца... Мы бы давно бухали на обломках спутника. Все, как завжди сами. Так, у нас есть координаты точки падения. Двигайся. А, нам назад треба рухатись, я понял. Мужики, чекайте мене. Ви так погнали, блин, капец. Коли треба, ви так не біжите, блин. Нічого собі, хтось забор виламав. Так, тут кат-сцена йде. Ну що, готово. Упав где-то в кілометрі или вроде того. Ти уверен, да? Хаберт, я його только что прицельно с орбиты уронил. Имей совесть. Совесть есть. Сержант, нам нужен транспорт. Понял. Там что-то есть. В деревне сможем позаимствовать транспорт. Давайте. Професійний снайпер тут, на місці. Я вас прикрию, якщо мені не буде сніг в морду дути. Але він мені тут буде дути. Ох, не к добру это. І що робити? Не до добра то. Мужики, тут нема що як таке. Ви, звісно, молодці. Ох, мені залетіло. Просто мені, блін, з підствольника, напевно, запустили гранату. Поки ті додіки втикають, тут нема що втикати, мужики, ви. Оцього от зразу, бах. Все. Погнали, штурмуємо, нема часу стояти, не стійте.
та це просто жесть. А, він кулемет став. Ну за що? Ну за що? Так, я лізу наверх. Та вмриш ти, йопрень. На! О! Так. Диви! З РПГшкою хотів тут стріляти. Ти що? На гранату. Ти що? Ти що це стак... Це що за мінометний удар якийсь чи що, я не поняв? Хтось з міномета стріляє? Блять, треба свалювати звідси. Ой-ой-ой! Ой, блін! Вилазим. Граната. Є. Та я один тут штурмую, просто тут все. Та скільки у вас там тих стінгерів? Мужики, десь треба патрончиків цей роздобути. Ух ти що! Ха-ха-ха. Оце так зустріч. Там що, калаш спіц. Блін, калаш прикольна тема. Опа! Можемо вон той джип захватити. Давайте беремо джип. А, то я ще й, блін, на цьому. Водила? По-моєму, я не туди поїхав. А, ще й спеціально такий вітер, щоб я, блін... А то ще я стріляю? Чи що? Блядь... Куди тут їхати? Вообще не видно. Ти що, диви? Блять, куда? Куда? Чуть не звалився. Та я знаю, що тут вниз летіти далеко. Не відставай, просто! Стойте, тут задержка з указаннями! Погоди! Нельзя тормозить! Нельзя тормозить! Та ні, то нереально просто. Мене винесли. Це просто нереально. Баба! Ви трохи... Де ти його бачиш? Я його не бачу.
Дайте, вообще не видно ничего. Куда ехать? И куда я, блядь, приехал? Да я загрузил. Не знаю, чи правильно еду. Але куда съеду? Престон, у нас времени резиновое! Ну, давай, Престон! Ты первый между падением! Опоздать нельзя! Вперед! Вперед! Попал, попал, хорош. Та-та-та-та-та, на. Доїхали? Ну, слава Богу, доїхали. Короче, ничего в жизни не видел. Ладно, погнали уже к спутнику. Так, сніжна сліпота. Напевно, наступне завдання, пов'язане з тим самим. Давай живее к месту падения, вперед! Let's go, let's go! Браво 2. Опа. Так, зніглюч, будь ласка, комп'ютер. Мужики, що там? Достань чорний ящик. Сервер? Вообще-то я не человек, Пася. Как я дотронусь, если эта хрень раскалена? Там защита от радиации, так что... Шо таке? Шо вы, блин, за цей? Противник слева! Держатель! Я наверх. Блядь, тихо! Та вже нема того ТВП. Де? Хто? Кому ви стріляєте? Я не бачу, звідки трасіровка йде. Тихо. На, прям тобі в форточку. Ой, попав по комусь. Та ти ж замахав, слухай. Я не бачу, звідки по мені стріляє, диви. РПГ на криші. Та вже нема, ще один. На, диви. Диви. На. Блін, який я... Метки з тим підствольником. Мужики, мені треба патриків. Блять, нема тут патриків. Так, збоєнкомплект беремо. РПГ! Так, граната, на! На, наступальна, блять, захисна, не знаю яка, блять, якась. Ой, граната. Той мудак з РПГшкою розбив супутник. От падаль. А що ти заштопорився?
Та блядь, то я втихнув трохи, мужики. Та яке в укритті? Не попав. На. Зараз треба ще попасти. На. Не давай, подойди. Ще треба попасти? То скільки ж тебе треба попасти? Що ти мені лучше присісти? Думаю, все чисто. Только гроза надвигається. Давайте заканчувати. Ну, Торі, мужики, давайте, а то щось тут дуже довго. Що там зі супутником? Погода портиться. Так, ви двоє, займітесь ящиком. А ми постараємося знайти транспорт. Що ти там стукаєш? То ж супутник. Треба би сержанта визвати. Так, тут на скізі, я бачу, доброволець сам поліз щось шукати. Мужик, ліпше положи то на землю. Поклади, точніше. Sweetwater? Sweetwater. Sweet. God damn. God damn right, man. А, я лишився соло. Значить, я лишився соло. Я малость посвітив тут. Надіюсь, поможуть. Ага, я поняв, короче. Марло, на связи право 2 главный, прием. Что там у тебя? Мы ищем Хэггарда. Блин, не отвечай. Слушай, запоминай внимательно, срочно найди укрытие. Русские гору прочесывают нас. Некоторые окапываются. Погрейся наскоро и сваливай. Иначе долго не протянешь. Та тут, а як зайти? Курче, де те укриття є? Та я вже, блін, вон трусить мною. Що наверх вилізти треба. А, тут, звісно, без вікон, без дверей, зато можна погрітися. Така правда, що то просто не моралі. Ну, але. Ну, що зробиш? Треба тут від хати до хати йти, як то кажуть. Я тут. Оставляли тут всяких непотрібних ліжок. Так, мені треба до наступного будинку, а то я змерз як собака. А, дякую, киданули мене мудаки. А, тут є цей.
Продолжаем поиск американцев. Смотреть в оба. Черт. Блять. Почему мы не так? Я потерял его! Кто-нибудь его видит? Чому мені так погано видно? Так, тут ще десь є один узкий. Ох ти, диви. Підстеріг мене тупо ззаду. Тупо ззаду мене підстеріг. Дякую, так. Цей ще вітер такий накаляючий, просто жесть. Продовжуємо поиск американців. Смотріть в оба. Чорт. Продовжуємо поиск американців. Смотріть в оба. Чорт. Диви. Блядь, ну які ж падлюки. Які ж падлюки, ну нічого, я тих узких все одно порішаю. Я тих узких все одно порішаю. Марло, не знаю, слышите меня или нет, но хочешь жить, сумей загреться. А ну, достану я їх. Ага. На! Продолжаем поиск. Гриемся. Смотреть в оба. Черт. Такс. Там десь два хера мають іти. А я їх не бачу. Ага. Продолжаем поиск американцев. Смотреть в оба. Черт. Ну шо, погнали. Падлюки. Так. В хату, бо я замерзну. Є, гріємося. Так, тепер до наступної точки треба. Так, загрілися, вперед. А я тут, а. Так хотів мене побачити, дядя. Так, знову. Так, вилазим. Я засек его! Ха-ха-ха!
Стоп, а тут можна якось ту хату зайти, ні? Та як, ні? Ну сюди хоч зайду. З ким ти там шепчешся? Дивися, шепчеться він там. Такс. Нам далі треба рухатися, я так поняв. Я так зрозумів. Тихо-тихо, вилазь, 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 вилазь. Так, гріємося. Гріємося, гріємося. Куди мені далі? Туди. Що, все, тут мені вже не холодно. Прикольно. Браво, це призрак. Тут деревеньки, РПГ повсюду. Давайте на крышу. Кину вас оттуда. Шевелитесь, не знаю, сколько у нас еще времени. Куда? Куди мені йти? А, туди? О, вакханалія відбувається. РПГшники. Бог забрав. Скалярное оружие. Красотища, а? Это шутка, что ли? Ты не слышал об операции «Аврора»? Слышал, конечно, но даже если можно было бы создать скалярное поле... Сначала в тропосфере возникнет эффект Каррингтона. Стоп, стоп, стоп. Что за науковая хрень? Скалярное оружие создает мощнейшие электромагнитные импульсы. И что? Если пальнуть где надо, можно накрыть всю энергетику США. И тогда мы погрузимся в кромешную тьму анархии. Русские тут же явятся на готовенькое, и сказочке конец. Значит, надо найти того парня. Аркадия Кириленко. Черт. А ты не его валить должен был? Он как-то связан с проектом? Кириленко и есть сам проект. Надо выдвигаться, пока не поздно. У Брэдвуда бы разрешение спросить. Нет, нет, нет. Он вместо нас пошлет этих гондонов из спецназа с датчиками сердцебиения на стволах. Сержант? Черт, мне 44 года. А еще за вами сосками говяжьими присматривать. И карьера в полной жопе. Я ведь думал, это мое последнее задание. Нет, так больше не пойдет, не могу. А типа родину спасать? И что дальше? И все. Ладно, ты с нами. Кириленко жив из-за меня. Суиц. Дайте подумать. Да. Хаггард. Все. И пахать не особо хочется. Но и отступать не тянет. Я с вами. Значит так. Придется вам продвигаться вглубь нашей танковой колонны, чтобы попасть к Кириленко. Только так. Ну давай, а шо робити? И вот мы двинули на юг, к Чили.
Видимо, у Игуайра были крутые друзья в верхах, потому что по прибытии нас ждали танки. Давно отвыкнув от такой поддержки, мы радовались, как дети Рождеству. Хоть нашим подарком и был взбесившийся русский вояка. Чего там говорить? Бывало, отпуск и похуже. Право 2, это берег, прием. Слушаю, берег. Последнее место, где видели Кириленко, то ли поселение, то ли военный лагерь у ветряков до линей. Сделайте все возможное, чтобы взять его живьем, но если не выйдет, сами знаете. Вас понял, берег, конец связи. Годьяк 3, меняем путь следования. Добро пожаловать в красную зону. Музика и танки, что может быть крутіше? Так, зустрінтеся з першою бронетанковою дивізією. Поїхали. Хтось по мені стріляє. Використовуйте оптику, щоб достати відсюди. Давай! Що там по цьому? О, є. По-моєму... Дуже розумію, куди мені їхати. Ламаємо все, що там є. Все, що можна поламати. Блядь, ну невже? Не понял, чого я заштопорився? Сюди не можу заїхати, що? Так, помаленьку, помаленьку. А ти чого тут стоїш? Щоб не стояло. А, ці реби треба поламати. Мінус один. Рухаємося далі. А, все. То я думав, що то от жужика треба ще добити. Тіло, диви як. Як пролетіло прямо над головою. Обійдемо справа. Я согласен. Це було прямий точний. Це було боляче. Ті РПГшники, це капець. Ракета!
Атакую. Ой, по-моему, попал. По-моему, попал. Дви-дви. Так, мы выяснили, но еще пару попаданий в броне не выдержит. Обойдем справа. Я согласен. Первый прав. Нужно захватить станцию БПЛА. Действуйте, правда. Що, я застряг? Як? Як танк міг застрягнути? Диви. Танк застряг. О, розглючив. Її розбили, що тут захоплювати вже. Двигай туди, Марло. З такої крошки ти легко їх уничтожиш. Ну давай. А, тут БПЛА. Ах ти, йолки-палки, диви, як тяжко це. По-моєму, піді мною. Є. Так, тут є. Давай сюди. Є. Що тут? Ну, то я мастер просто. Отлично, Марло, воздух теперь наш. Я просто мастер в цьому. Так, чудесно. Отличная работа, право. Найдем вашего русского. Треба найти узкого и знищити. Винищувачі полетіли. Вижу легкую бронетехніку. Вступайте в бой. Мужики, ви не хочете мені допомагати, чи ви тут стоїте, втикаєте? Може би ви теж мені щось допомагали тут? То я тут... А то я тут один
лямку тягну. Де та хрень втікла? Диви. На тобі. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну ти що, дурак? Взяв мене під стукну. Свої ж тімейти такі якісь імбіцили, що це просто жесть. Володя, Кабі, є розвідданні і бандерні впереді? Ніяк ні, ніякої інформації. Смотреть оба. Впереді танки противника. Не торопясь, ответный огонь. Дострілюю. Тихо, тихо, тихо. Диви, диви, диви. То мій танк чи мій? На. Не знаю, попав. О, цього треба мудачка забрати. Попав. Вище трошки. Отлично. Деревня. Я, по-моєму, знищив. Ні, не знищив. Ти ще живий. Там умри вже. А де мої кінти? Їх нема. Вам потрібно швидко дезантуватися і розбудувати кінти. Так, ми рухаємося далі. Прям як Мінас Тіріт у Володарі Персні. Ламаємо всі стовпи. Ну давай, давай. Засікайте дим, браво. Давайте далі будемо. Тихо, ох, блін, ракета полетіла. О, цей ход треба в першу чергу. Тих, блін, стінгеристів. Хорош! Тримка авіації. Хорошо, но недостаточно. Нужно все разнести, чтоб стало как на Луне. Цей кулеметник. Можна якось їх відмітити, ні? Давай я там тих дальніх відмічу. Кулі летять, кулі летять, не. Тихо-тихо-тихо, ой-ой-ой. Нашивай, диви. Ми вернулись, готові помочь. Посвідіть. Оце хвадове, бо вони так не каляють, що просто нема ради. Там два, блін, бійця. Полетіли. Все? Хорош. Ще десь може є? Готово. Все. Можливо і по півку. Отлічна робота, браво 2. Вам, ребята, у нас завжди раді. Хороша робота, бро. Прийнято, Катік 1. Потім угостите. Так, спішиться. Пойдемо в город пішком. Ой, напевно буде зараз в місті жара.
Так, де наші? Наші командоси. Друзі, чекайте мене. Відступають, доганяють. Треба знайти того узкого. І не втикати йому, блін. Вони прямо здесь! Так, в квадраті! Прямо здесь! Я снайперкою, мужики. Блять! Тихо, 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 та свалиш ти. А я не можу його зняти? Оп! Бам! Ні, не можу. Чомусь не проходить урон. Ні, не проходить. Коротше, ясно. Треба пушити. Тут хер пройдеш. А можна йому якось... Як він так може, блін? Ну це жестяк. Я думаю, що він не має як повернутися до мене. О, бля, це ще з самого цього треба йти. Ну ладно. Може з підствольника попробувати його винести? Та, своєму попав. Декс. Диви, виніс кулеметника. Зразу. А що там пригинатися, мужики? Хто блять стріляє? Йоп, ти пів стіни розвалив. РПГ! На! Я зняв РПГ, шлика, пацани! На! Диви, яка тут... Яка тут заруба просто жорстка! Я тобі дам облюдок, тут я є. Дивися, облюдок. Сам ти облюдок. Так. Десь патрончики були. Мені показує на карті. А, он где. Все. Диви! Какому ты? Це що за засада, блин? Наші вже прийшли, блин, а ті ззаду вилізли. Браво 2, а ну не втикайте. Та ладно, ви би так перед тим пушили, блин, як зараз такі акуратні. Ти що за хер? То не той, що нам треба. Не знаю, хто це, але точно не він. Подвинься, хоча й глянь. Це якийсь узкий хер. Ти прав. Це не він. Let's go, boys. Знайшли якогось пса. Спутниковий телефон, куча карточек, полтинник зеленью, но это не самое весёлое. Он якобы знает, где сейчас Кириленко, и скажет, если отпустит. Та щось у мені... Ладно, багаті немного. Здається, він нас намахує. А поточнее? 10 секунд. Ха! 5, 4, 3. Щось він нас намахує, друзі. Так, собрали. Итак, мы знаем, где Кириленко. Морпехи, ваши хаммеры и пулемёты нам пригодятся. Все к вашим услугам, сэр. Не за ковбойская музыка. Ничего, объяснил, зачем мы с ним. Он взял и все выложил. Да, у него семья в Хьюстоне. Тада. В конце концов, в наемника на узких, семья в Хьюстоне. Кань, не такая правда. Так, куда дальше після Чилі?
особливо цінний об'єкт. Так. Не глють, будь ласка. Так, я за кулеметом. Та я дивлюся і в оба, і в триба, і в чотири. Понял, у вас кинжал один. Ко всьому готовий. Візьмемо этого говнюка і домой. Якби то так легко було. Так, там кінти ззаду їдуть. Вони якщо щось підстрахують. Подходим к мосту. Смотрите в оба. Принято, наблюдаем. Так, Марло, за пулемет. Roger если that. Кто спинится, стреляй. На дороге гравий. Могут быть мины. Идем медленно. Рисковать нельзя. Так, ну, раз идем повільно и такая тишина... Блядь, оце пряме попадання. Долбані з РПГ! Я пустой, чёрт, прижимай їх! Витиши нас уже з этой жопы! Вообще, танки на вас! Ну танки явно, блин. То наші хтось там... Блядь, нас так нормально підсмажили. Давай, блядь. За демократію, підарас. Та башня так, поки розвернеться, це жесть. В такій сраці ще не був. Хрен он куда теперь денется. Замерзула. Скоро тут будет жарко. Це що за хрень? Що за винищувач? Ура! Все, поїхали, парні. Давайте, рухаємося. Нема що втикати тут. Тут мені... Всюди окей. Засади. Смотри, щоб з оружием було все пучком. Проверь боєзапас. І не зівай. То ти до мене? То я, блин, втикаю постійно. БМД на 12 часов! Направо, давай, давай! Блин, ну ту башню розвернути жестяк. Где мать её на? Да вона нас там переслідує ззаду. Переслідують просто. Подходим к поселению. Всем быть наготове. Понял. Сопротивление ожидаем. Разведка не дала данных. Они там озабочены побережьем. До нас им дела нет. Но если запахнет паленым, у нас есть поддержка с воздуха. Це добре, що є підтримка з повітря. А чё то по ньому урон не проходит, не розумію. Давай, авіаудар. Мужики, спасайте нас. Спасайте, рятуйте нас, блядь. Ой, як добре. Береговая охрана вызывает Браво-2. Южное командование планирует накрыть артиллерийским огнем местность, где сейчас Кириленко. Я пытался переубедить, но у них другие приоритеты.
тормознул их, как смог. Давайте туда и остановите Кириленко. Береговая охрана, это Браво-2, вас понял. Давай это завалим то узкую. Мы идем, пацаны, денек сегодня длинный, засада на засаде. Ты узкий же нас замахал просто жесть. А я щось, по-моему, тих-тих, вертаюсь. Не туда пішу. Так, мені би патриків десь роздобути. Вот рейд! Не стоило стільки корячиться, щоб мене здесь грохнуло. Бігаємо! Давай, соп... збери соплі в руки і погнали. Ух, ти що? Берегись! Лети! Та мужикам моїм пофіг, тут біля них машини від авіаудару. Від авіаудару, блін, вибухають, а їм посрать. Звісно, що це пекло, блін. Давайте, мужики, рухаємося, часу нема. Я тут один штурмовик чи що? Мужики, блін, ну помагайте. Та я тут, блін, один командос. Ну, блін, приказ і ви не виконали, мужики, так що, блядь, сушіть весни. Це що за... Давай. За ними, блядь. Бігом. Та я один його візьму зараз. Чомусь урон не, цей, не пройшов. Так, катсцена. Стилися хер. Руки до гори. Ясно. Вам приказано взять меня живым. Да, тебе говно. С твоим говёным прапором на светре. Спасибо. Стреляй, сидерница. Не надоело вам? Прошу прощения. Ты сказал, стреляй, если дернется, но он не выстрелит. О. Говно светер у нього. З надписью говно. Сложилось так, что стволы сейчас у нас. Сержант, это список груза с корабля Сангре дель Торо. Кто вас прислал? Выдвигаться нужно сейчас, а не потом. Наверняка Эгуайр. Нас послала демократия, лысый ты хрен. Умный противник, признаюсь. Ловко вы меня захватили. Да бы ты лошара, блядь, что тебя там захвачивают? Он неплохо действовал до этого момента. И вы тоже, надо сказать. Диви, втік не падло. Та бо ви довго дуже, блін, думаєте. Танцюєте, як мав безпубну. Бачу, я сам все мушу робити. І ти ще маму цим ртом цілуєш? Я горжусь тобою, Престон. Дайте сигарету, а? Помираю без курева. Ядрить твой корень, хиппи недобитый. Призрак с вами, хрен с врагами. Сангре дель Торо. Коллекции. Говорил, мы не знаем, мертв он или нет. Будем надеяться. Иначе? Тогда почему бы тебе не рассказать о корабле? Сангре дель Торо был зарегистрированным в Панаме сухогрузом, исчезнувшим у берегов Перу в 49-м. И ты понятия не имеешь, зачем он был ему нужен? Или как он оказался в пустыне? Нет, но если он нужен ему, значит и нам. Удачи. Эй, кажется, я придумал.
Все понял. Хэггер. А ну давай, покажи скилл. Диви. Оце, блін. Ну ладно, тут професіонал. Це було професіонально. Бля, мужик відрубався просто. Это конечное, амиго. Дальше я не поеду. Ви його завалили чи ні? Додіки. О, тут якась у нас фортеця, блін. А що мені там треба зробити, не розумію. От і все. Та ясно, ведь, ви поки попадете, то я сам все зроблю. Так, що у нас тут є? До сих пор не догоняю. Нахрен Кириленко древний грузовик? Думається, мені ми узнаємо. Призрак, прийом. Это Браво 2-2. Проверь чистоту 0-1-1 Альфа. Так, три засечки. Скидываю тебе. Встановіть місце положення станції Альфа. Ну поїхали. Треба щось робити, мені вже надоїло в тій пустелі виконувати ті завдання, вже на пенсію хочеться. Хочеться відпочити від того всього. В смислі назад? Бля. Показує мітку туди, але я покидаю місце завдання. Дібілізм. Нормально, рук не видно в неї, руль крутиться. Ще не розумію, куди мені треба їхати. Закрито. Нас тут не чекають. Тут ще якийсь міст повинен. Мужики, ходіть сюди, я знайшов вхід. Ходіть, хелпуйте мені. Я сам тут не витягну. Хто тут, а що? Тут амігоси вже десь є, чую. Амігоси латіноси. А йому похер. Я понял. Тихо, тихо, тихо. Хто? Зарядки, блядь. Ну, це просто епічно. Та за що? Коротше, треба штурмувати. Ой!
Ні, ну тут щось дуже потужні противники. Тут просто дуже потужні. Потужні, потужність, потужна підтримка, потужність, потужні, дуже потужні підцілі. Так, давайте заскриптовані, ви будете бігти чи ні? О, побігли. Враг на верху! Так, розібралися. Браво! Браво 2, давайте! Ещё противник! Хто то, блядь, стріляє? Звідки? Мене ще й дамажить. Що за приколи? Так, тут уже йде якесь збереження. Оцей знає, мужик, куди йти. Я йду за ним. Стоп, а десь було цей. Наверху, напевно. О, ящик з тим. Може є щось тут покраще, ніж ця от штука. Точність, скорострільність і. Ну тут все гірше. То у нас йдуть автоснайперки. От на 7.95, це що таке? Це кулемет якийсь? Ой, блін, це така шняга. Ой, так. Тихо, тихо. Ліпше хай буде це от. Ліпше хай буде це, бо там той кулемет, це просто фігня повна. Так, давайте, мужики, рухаємося далі. Часу нема. Треба ловити узьку падлу. Стоп, стоп. Нас підстрілять. На, блін. Іди укриття. А. Не висовуватися. Та тут, блін, диви, скільки їх. Нас підставили конкретно. Тихо, тихо. Трасировка йде жорстко. На. Тихо, тихо. Ой-ой-ой. Щось мені аж погано стало. Диви, диви. Та звідки, блядь? Падло якесь так мене шиє. Так мене якесь падло шиє, що я просто не можу вийти. Ні, ну то, блін, нереально, я не знаю. Якесь падло мене так шиє, що жесть. На. Працюємо снайперкою, поки є можливість. Дивись. Це хто, блін, так стріляє? Це, блін, вертушка так стріляє? Да. А, блін. Не попав, але ладно. Так. Як же ж вийти з тої передряги? Та ти замахав, блядь. На, блядь. На, блядь.
На. То вони так з кулеметів, блядь, розвалюють кабіну. На. Давай, перезаряджай скоріше підствольник. На, блядь. На, туди тобі. Давай сюди. На. Все, штурмуємо, блядь. Штурмуємо, мужики, блядь, не втикайте. Один зліва, другий справа, давайте, пошурик. Що, все? Не знаю, чи туди, чи не туди, але... Такс. Тут кулемет є, але нахрен він здався.